Посилити карантинні обмеження в Україні можуть і раніше 8 січня, заявив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Він вважає, що саме 8 січня буде піковим навантаженням, бо після новорічних свят суттєво зросте кількість хворих. Про посилення карантинних обмежень уряд обов'язково попередить за тиждень, запевнив Радуцький. Нагадаю, Кабінет міністрів оголосив про посилення карантину з 8 до 24 січня включно.